Всім великий привіт, Єва, нові акції. Просили знімати порошки, виконую ваше бажання. Ось в акції зараз 3,6 кг. Французький аромат Гала Аква Пудра. В акції. Так, в акції Персіл 2,7 кг. Це у нас... Ой, щось розбили. Перлини свіжості. Так, це колор. Теж така сама вага. 2,7 колор. Так, тут у нас іде тайт колор. 2 кг, 100 грам. 212. Лоск колор. 199 гривень. Ароматерапія лоск. Теж в акції. Так, бачу, ще Аріель іде. 2700 в акції. І 4 кг. Аріель теж в акції. Так, це теж у акції порошки. Персіл капсули, диски. Це диски у нас йдуть, колор і універсальні, 41 штука йде в упаковці, і там, і там, і ціна одинакова, 499 гривень. Так, Персіл, гель двохлітровий, півторалітровий, і літровий Персіл, 228 гривень. Також є Персіл для чутливої шкіри. Аріель. Літр 650. Колор. Тут у нас Аріель. Ірське джерело. І маленький Аріель. Колор. Колор 268. Так, тут у нас ідуть гелеві диски Аріель. Велика упаковка колор. 45 штук. Ось дивіться, є Аріель капсули, 15 штук, колор зі знижкою. І я вам скажу, що дуже хороша ціна ось на ці капсули. Тут у нас іде 12 штук, гірське джерело. Це дуже хороша знижка. Тому якщо бажаєте, можна взяти. Зараз це хороша знижка на оцей Аріель, гірське джерело, 12 капсул. Може, ніхто ще не звертав уваги, але тепер, бачите, можна подивитися на ціннику, написано у порівнянні, у перерахунку за одну штуку. Тобто, зразу вам вказують ціну, скільки коштує ціна за одну штуку. Тобто, за одну капсулу з цієї упаковки. От з цієї упаковки одна капсула буде коштувати 11 гривень 58 копійок. Бачите, це саме найдешевша упаковка. Ось, наприклад, оця буде коштувати, тут вказано теж, бачите, 18 гривень 60 копійок. І беремо оцю саму велику, да? 45 тут штук. Тут скільки у нас буде коштувати? Поштучно, ну, звичайно, товар поштучно не продається, просто щоб вам було зручніше рахувати і дивитися, як де вам вигідніше купити. Ось тут виходить 14 гривень 20 копійок, якщо ви берете ось цю велику упаковку. Тобто я вам зараз раджу взяти ось цю упаковку, де, звичайно ж, найкраща ціна.
Також є перволь, з'явився вже для кольорових речей в Єві, і перволь з'явився для чорних. Ну, по 100 гривень вони, по 10 гривень за капсулу. Також перволь є в рідині по 100 гривень, і перволь Color Magic теж по 100 гривень. Капсули Persil теж хороша штука, не гірше, ніж за інші капсули. Тут у нас 40 капсул для кольорових речей. І зараз я вам покажу ціну. Ось 40 капсул, ну, 400 гривень, і за штуку виходить майже 10 гривень. 9,99. Тому теж дуже хороша ціна за оцей набір. Ось є капсули Persil за 269 гривень. За поштучно виходить 10,35. Хочу наголосити, зараз в Єві акція, яка триває до 26 лютого. Купуй будь-яку одиницю гелю для прання 1 літр лоск або капсули для прання білизни 11 або 13 штук у упаковці Persil та отримай другу одиницю у подарунок. Тобто 1 дорівнює 2. І щоб вам легше знайти ці товарики в акції 1 дорівнює 2, ось тут на поличках В Єві, бачите, стоять спеціальні цінники 1 дорівнює 2. І вам буде дуже легко орієнтуватися. Берете один товар, а другий вибираєте те, що забажаєте із цієї сегментації, що були на рекламі. Також Фейрі бере в акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй 2 одиниці засобів для миття посуду, літр 350 або 650 мл фері, або засоби для прання 1,5 літр та 750 мл Містер Пропор у будь-якій комбінації та отримай третю одиницю у подарунок. Акція теж триває до 26 лютого. Тобто можна взяти будь-які комбінації, ось ці продукти. Можна взяти 2 фейрі, 1 містер мускул, або 1 містер мускул, 2 фейрі. Це вже як забажаєте. Це теж дуже легко орієнтуватися в Єві, тому що все позначено ось такими цінниками. 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, з'явилася ось така штука з пульверизатором, засіб для видалення плісняви. Зараз вона йде за суперзнижкою, 100 гривень. Спрей проти плісняви з розпилювачем. І, до речі, бачу, що розібрали. Також акція на глейди. Хочу запитати у вас, хто брав отакі штучки Sky Home, поглинач запаху для холодильника. Я знаю, що там можна, знаєте, використовувати щось там соду чи сіль ставити в холодильник, але отакі от, може хтось з вас брав, залиште, будь ласка, коментар, буде дуже цікаво. Будемо вам вдячні дуже. Скільки він коштує? Зараз він зі знижкою 38 гривень. 25 грамів. Залишайте коментарі, будемо вдячні дуже. А також всі кондиціонери Lenor, Sealant також йдуть зараз в акції. Можна взяти зі знижкою. І великі, і маленькі.
Великий Кьонен кондиціонер по 70 гривень. Теж можна взяти зі знижкою. А навіть отакий от Фельча Азура кондиціонер для білизни. Лаванда та ірис був 125, зараз за 49 копійок. Я, напевно, навіть собі зараз візьму. От цікаво, що нас зараз на цей раз напишуть. Розібрали. Звичайно, що розібрали зразу такі штуки. Так, можна взяти, дивіться, хороша ціна на Кьонен для видалення плям. 450 мл за 60 гривень. Ваніш теж зі знижкою, але він 149 гривень. Ну, хоча за великий ваніш, дивіться, літровий ваніш 149 гривень, я рахую, що це дуже хороша ціна. Так, також я знайшов ще Lenor, був 259, а зараз лише 49 копійок. Ну, але розібрали, бачите, немає. Я не встиг. Літр 360. На жаль, немає. Нема. Так, Формен. Формен, дезодоранти дуже подорожчали, бачу, дуже подорожчали. Самий найдешевший спрей дезодорант, бачу, 83 гривні. 83, бачу ще Акс за 79. Ну, це не спрей, це дезодорант, а антиперспірант. Антиперспірант 83. Рексона Нівея 96. Ось чим можна за 70 гривень взяти Фа. Але я не впевнений в ньому. Тому, мабуть, Рексона буде. Рексона або Нівея 96. Дуже подорожчали дезодоранти. Бачу. Old Spice зі знижкою 95 гривень. І твердий теж 95. 5. Можна взяти кулькові за 63 гривні, хто користується, або ось такі по 65 чи Garnier Men, не знаю, як вони і що вони. Так, добре, рухаємося далі. Багато зараз наборів можна ось таких знайти цікавих в Єві за таку приємлену ціну. Ось, наприклад, цей набір можна взяти за 129 гривень, трошки більший набір. Тут вже 4 чогось штучки, тут що у нас є? Туш для вій, блиск для губ, лак для нігтів. Так, два лаки для нігтів, 149 гривень. Так, теж набір, подарунковий туш для вій і патчі під очі за 189 гривень. Ну, я рахую, це теж такий набір хороший, самі патчі можуть дорого коштувати. Patricia Lido, це косметика теж, подарунковий, можна сказати, набір, 249 гривень. А в наборі подарунковий набір, так, кокосовий Prime Scrub для обличчя. Так, сахарний скраб для губ, бальзам для губ. Ось такий набір теж цікавий. Ну, багато зараз наборчиків, це, мабуть, до дня закоханих. Сенсаційний ефект вій. Дуже хороша знижка на цей набір. Тут у нас два засоби. Емульсія йде. І ще щось. Тонер. 120 мл і 80 мл. Це хороша теж знижка. Великий набір. Тобто зараз хороші знижки зробили. Навіть не те, що вибір. Вибір хороший, але і знижки такі.
досить приємні. Приємні. About. Маска тканинна. І нічна маска і ще щось. Крем. Так, далі з вами мандруємо по магазину Єва. Дивіться, теж наступна акція. Купуй будь-яку продукцію засобів для догляду за шкірою обличчя Garnier на суму від 129 гривень одним чеком та отримай маску для обличчя Garnier у подарунок. Тобто, купуючи будь-який продукт Garnier одним чеком 129 гривень, ви отримаєте ще подарунок. Акція до 26 лютого. Ось так. Garnier. А Garnier таки зробив ще і знижку на свою продукцію. Крім того, ви отримаєте таким чином два подарунка. Знижку і подарунок маску. Бачите, на 129 гривень обираєте будь-який продукт. І ще маску. Такі ціни досить хороші зі знижкою. Багато є новинок, так як оця жовта серія, а з вітаміном С це все новинки, недавно вийшли. Сироватка з вітаміном С для зменшення видимості пігментації шкіри, в кого пігментація. Ось такий зволожуючий гель з вітаміном С для тьмяної шкіри з ефектом сяєння йде і вирівнювання тону обличчя. Ну, це звичайна міцелярна вода з вітаміном С теж для тьмяної шкіри. Обличчя, до речі, 400 мл, за хорошу ціну зараз йде. І очищуючий гель з вітаміном С для тьмяної теж шкіри обличчя. Ну, Garnier Bio це всім знайома серія, вона вже давно на ринку, таки досить теж хороша. Тут теж Garnier гіалуронова кислота, алоє сироватка йде, міцелярна вода, крем для сухої шкіри обличчя, зволожуючий алоє гель. Гіалуроновий алоє гель пінка для вмивання, який звужує пори, теж дуже хороша. Для всіх типів шкіри. Теж зі знижкою зараз. Теж хороша фірма About, яка продається тільки в Єва, мережі Єва. Зараз теж бачу на зелену для жирної шкіри. Зелена це для жирної шкіри. Теж знижки дуже хороші. Бачите самі, да? Які ціни були. Зараз знижка. Зволожуючий гель йде для жирної комбінованої шкіри About. Потім капсули ось ці теж з хорошою знижкою миттєвої дії. Тільки не пийте їх, тому що використовуйте для обличчя. А то є такі, що п'ють, а потім кажуть пила-пила, а ефекту ніякого. Ось такий набір. Нефритовий ролер та шкрибок гуаша. Теж зараз з хорошою знижкою йде. Тонер для обличчя досить такий хороший і мені подобається те, що, знаєте, самі упаковки дуже гарні. Відкриваєте коробку, там дуже красиві упаковки. І гель-пілінг. Можна використовувати як маску, як пілінг для жирної шкіри теж зараз зі знижкою. Також знижки на креми для рук. І ще акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Берете 2 креми і третій обираєте
на свій розсуд у подарунок. Ну також до Дня закоханих в Єві з'явилися ось такі чудові всякі іграшки, які можна теж взяти з хорошою акцією. Дивіться, яка гарна киця. Грубенька. Вже наїлася киця. Так, і 50% ще можна взяти, 50 знижків на другу іграшку. Акція триває з 10 по 12. 12 лютого, ясно. Добре, тоді всім економних покупок. Я буду закінчувати відео. До зустрічі. Всім пока.